Усім доброго здоров'я. Запрошую до випуску фактів. Я почну із тривожної новини. Захоплення проросійськими терористами Луганської обладміністрації. Вони розбили вікна на першому поверсі і прорвалися до будівлі. Станом на 3-ю годину частина бійців внутрішніх військ без сутичок залишила приміщення. Частина міліціонерів ще всередині. Деякі правоохоронці озброєні автоматами. Диверсанти вже зайняли 1-й і 2-й поверхи. Сутичок поки немає, однак пролунало кілька вибухів світлошумових гранат. Під стінами облдержадміністрації кілька тисяч активістів із російськими прапорами. Посібники терористів скандують «Референдум» і «Росія». Правоохоронці, котрі чергували на вході в обласну держадміністрацію, пропустили мітингарів. Вони розійшлися поверхами у пошуках чиновників. У багатьох кабінетах гармидер. Диверсанти зухвало хазяйнують в приміщенні і риються в особистих речах чиновників. Міліція під оплески сепаратистів вийшла із захопленої будівлі. Ось ми бачили ці кадри. Ну, взагалі ж, вчорашня масакра в Донецьку переломила свідомість сотень тисяч жителів Сходу України. Людей на мирному мітингу побили лише за те, що вони вийшли на вулиці із державними прапорами, аби заявити про єдність нашої держави. Московський терор відкрився у ще одній своїй грані, а жорстокість найманих проросійських екстремістів чітко підкреслила, що добра і миру від північного сусіда годі чекати. Наш репортаж з Донецька. Люди в масках не будуть нав'язувати свою волю Донбасу. Сьогодні керівники шахтарського краю різко засудили вчорашнє побиття мирних мітингарів, які вийшли підтримати єдину Україну. Очільник області Сергій Тарута переконаний, громадяни мають виходити з прапором України, не боючись за своє життя. Натомість постраждалі заявляють, побитих екстремістами було б набагато менше, якщо б міліція стала на захист мирних городян. Більше всього мене удивило, то, що міліція, яка ззаді йшла, слишком було багато, не просто фактически разошлись и их впустили на нас. Ну, не знаю, как мы получились, наверное, как просто... Мы спрятались в магазине и просто наблюдали, как все бьют, а сзади милиция идет. Усіх заручників, учасників проукраїнської акції екстремісти відпустили. Натомість міліція Донецька запевняє, робила все можливе, аби спинити вчорашні побоїщі. Затримано 8 найбільш агресивних нападників, які вчора жорстко били мирних людей. Зловмисникам від 20 до 40 років. Всі вони заперечують, що знущалися з городян. Нападників чекає або кримінальна, або адміністративна відповідальність. Возраст абсолютно різний. Ну, від 20 до 40 років. Естественно, отрицают о том, что причиняли телесное повреждение, но тем не менее, само их присутствие на этом митинге, или скажем так, возле этого митинга, дает уже нам право говорить о том, чтобы рассматривать вопрос о привлечении их к ответственности. Сейчас решается, то ли это будет уголовная, то ли административная ответственность, но однозначно они будут все привлечены к ответственности. Здоров'ю постраждалих нічого не загрожує. До лікарні звернулись 13 патріотів. Їх вік від 18 до 62 років. Двоє ще у лікарні. Основний діагноз – це ушиби голови, ушиби м'яких тканей. Состояние пострадавших, які знаходяться на госпіталізації на сьогоднішній день, середньої тяжкості. Один чоловік знаходиться в відділенні челюстно-лицевої хірургії 1-ї горбольниці, другий знаходиться в відділенні нейрохірургії. Тим часом мер міста просить організаторів проукраїнських мітингів не проводити акції без гарантій безпеки для їх учасників. Якщо не буде забезпечена безпечність, не треба його збирати, цей мітинг, і не робити бойню. По одній простій причині. Тому я поручив до кінця зустрітися з міліцією, розглянути всі ці питання. І якщо там не буде безпечності, краще цей мітинг не проводити. Та жителі Донбасу вже втомилися боятися терористів і бандитів, що залякують місцеве населення, і напередодні зібралися на мітинг за єдину Україну. От ми тут стоїмо з українським флагом, а от там вокруг стоїть ГПТ, чекає, коли міліція чуть-чуть розступиться і буде нас збивати. Тому тут ми стоїмо на страх і ризик. Це ж навіть не сепаратист, це диверсант, це новий вид захоплення. Хвата государства. На своей земле житель Украины, гражданин Украины не должен бояться ничего. Это наша земля. Мы должны устанавливать здесь порядки, а не какие-то сторонние государства. Боимся не то, что не участвовать, а боимся
молчать. Підступний за спини на мирну акцію напали невідомі із закритими обличчями. Вони кидали в мирних городян каміння та світлошумові гранати. Лунали постріли і вибухи. Очевидці переконують, бачили на балконах та дахах багатоповерхівок снайперів з винтівками. Двох постраждалих госпіталізовано, 10 медики допомогли і відпустили додому. Серед постраждалих місцевий кореспондент «Зеркала тижня» Євген Шибалов. Йому камінням розбили голову. Коли учасники мітингу почали тікати у двори та до магазинів, їх наздоганяли люди з арматурою та битками. Увечері в Донецьку поступово зникли з ефіру майже всі українські канали, зокрема і ICTV. На їх частотах тепер російська пропаганда. Загалом ситуація в області загострилась. В Константинівці озброєні невідомі, які називають себе прихильниками федералізації, почали зводити барикади. У Краматорську під контролем озброєних людей залишаються будівлі виконкому, СБУ та міліції. В Красноармійську депутати відмовилися надати сепаратистам приміщення для проведення референдуму. Тепер тут не виключають нападу на адмінбудівлю. В Слов'янську продовжують утримувати в заручниках членів комісії ОБСЄ. За інформацією МВС, серед заручників – 7 міжнародних спостерігачів та 5 представників Збройних сил України. Терористи готові звільнити групу, якщо їм віддадуть затриманих злочинців. Без коментарів, без коментарів. Напередодні в день на Луганщині ледь не побили учасників проукраїнського мітингу. До людей підбігли невідомі з вигуками «Росія». Після цього городяни пройшли маршем до управління МВС. Люди вимагали у міліціонерів захистити їх від бандитів зі зброєю. Також вони просили вжити заходів для звільнення командира спецпідрозділу Тимура, якого утримують в захопленій будівлі СБУ. Майже 300 сепаратистів захопили і райадміністрацію в Станично-Луганському районі. Свідки подій, що відбуваються в регіоні, закликають не їхати в небезпечні райони без поважних причин. У сепаратистів заручниках досі багато українців. Ксенія Міляєва, Андрій Соколов, факти ICTV. Сьогодні вночі Геннадія Кернеса літаком перевезли до Ізраїля. Важко поранений мер Харкова перебуває зараз, як знаємо, під слідством, тому дозвіл на виліт заради порятунку життя дала прокуратура. Кернеса госпіталізували у клініку Хайфа. За деякими джерелами, саме там лікують солдатів армії оборони Ізраїлю із вогнепальними пораненнями. Є там і спеціальний вертолітний майданчик. Тим часом товариш Кернеса Михайло Добкін сьогодні повідомив, що невдоволений тим, як розслідують справу. До Харкова не прибув жоден високопосадовець ні МВС, ні Генпрокуратури. Михайло Добкін не відкидає, що слід цього злочину може привести до МВС, адже Кернес конфліктував з нинішнім очільником відомства Аваковим. Також, за словами кандидата у президенти, нині триває допит охоронців харківського мера, хоча їхні дії Добкін називає професійними. Якщо б охоронники бросились або допомогники шукати того, хто стріляв, то, во-первых, вони могли нарватися на нерозорвавшуюся гранату, яка має радиус пораження мінімальний 30 метрів вокруг себе. И тогда пострадали бы и они, и дополнительно Геннадий Бекенес. А во-вторых, они могли бы потерять драгоценное время. Там стреляли люди высоко подготовленные, правильно выбравшие место. Я вам говорю, это просто как человек с опытом службы в армии и как охотник с многолетним стажем. Варто нагадати, що замах на мера Харкова скоїли вчора близько 11-ї години на Білгородському шосе під час його прогулянки до Сарженого Яру. Мер, як зазвичай, там їздив на велосипеді. Невідомий злочинець одним пострілом поцілив чиновникові в спину. Непритомного Геннадія Кернеса доправили до лікарні швидкої допомоги. Там кращі фахівці одразу почали боротися за життя пацієнта. Поки відомо, що злочинець стріляв лише раз, очевидно, цілився в серце. На місці події знайшли гільзу від бойової гвинтівки зі снайперським прицілом. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов одразу ж наказав правоохоронцям розслідувати замах на життя Кернеса. Україна має бути парламентсько-президентською республікою з розширеними повноваженнями регіонів. Це основна концепція змін до Конституції України, над якими нині працює спеціальна комісія. Такими ось словами сьогодні відкрив засідання парламенту спікер Олександр Турчинов. У Верховній Раді відбулись відкриті слухання про внесення змін до основного закону. Прем'єр Арсеній Яценюк закликає всі політичні сили до виборів президента 25 травня погодити і підписати текст нової редакції Конституції.
Зміни до Конституції сьогодні зібрали у парламенті депутатів, урядовців, суддів та місцевих керівників. На відкритому засіданні майже 4 години вони обговорювали, як удосконалити основний закон. Основну концепцію змін одразу ж оголосив спікер. Україна має бути парламентсько-президентською республікою з розширеними повноваженнями регіонів. Визначитися із новою редакцією Конституції потрібно до президентських виборів, закликав депутатів прем'єр-міністр. Такі стислі терміни Арсеній Яценюк пояснив браком часу. Адже основний закон ще має розглянути і Конституційний суд, і Венеційська комісія. Головні ідеї змін – зруйнувати монополію влади і обмежити повноваження президента, децентралізувати владу і розширити повноваження місцевих громад. Українська Конституція повинна стати документом національної єдності. Тієї єдності, яка вкрай потрібна зараз для країни. Тієї єдності, яка є єдиною запорукою для збереження української держави. Опозиція зміни основного закону бачить по-своєму. Там обов'язково має бути російська мова, як друга державна, наполягають регіонали. Партія регіонів наполягає на тому, щоб саме в Конституції було вирішено питання російської мови, як другої державної. Ми пропонуємо запровадити прямі вибори керівника області шляхом відкритого голосування. В коаліції ж переконані, мовне питання потрібно вирішувати окремим законом, а не основним. А федералізація – прямий шлях до розколу держави, вважають ударівці. Деструктивні сили всередині України та за її межами свідомо намагаються підмінити концепцію децентралізації саме федералізацією, яка є абсолютно чужою для традицій державотворення в Україні. Головне питання в децентралізації влади – як саме на місцях формуватимуть і виконуватимуть бюджети. Адже повноваження без грошей проблеми регіонів не вирішить. Тому потрібно змінювати сам принцип формування місцевої скарбниці, вважають у Батьківщині. Бо якщо децентралізацію розуміти під широкими повноваженнями регіонів, то виникає питання, а власне яким чином формуються бюджети? Обласний і районний. Якщо ми далі передбачаємо, що це формування буде відбуватися не за рахунок міста, села і селища, не за рахунок виконання ключових програм, я думаю, нічого не зміниться. Місцеві ж керівники переконані, ідея розширення повноважень об'єднає всю Україну. Так очільник Луганської облдержадміністрації запевнив, саме цього хочуть і всі учасники акції протесту на сході України. Іменно децентралізації власті і фінансових ресурсів добиваються сьогодні сотні тисяч граждан Востока України, які участвують в масових акціях протесту. Давайте перестанемо боятися зробити рішительний шаг. Ведь ми можемо вирішити одразу дві задачі. Успокоїти протестуючих людей і продвинутися на путі до демократії. Свобода виступає винятково за унітарну державу, без будь-яких федерацій, автономій, сильними регіонами і сильним президентом. Якщо ми сьогодні даємо право громаді замість адміністрації формувати виконкоми, то це мусить право бути реалізовано тільки при сильній президентській владі. Бо якщо ми всю владу віддамо на місця, а ослабимо центр, то буде катастрофа, розвал держави, то фактично не оголошуючи федерацію, ми прийдемо до удільних князів, як це б колись в нас було. Наступного разу парламент збереться вже за тиждень у вівторок, 6 травня. На закрите засідання знову чекають силовиків. Василь Зафіньок, Максим Костенко, Факти, ICTV. Через санкції Заходу «Газпром» не може залучати позики на міжнародних ринках, і це суттєво позначиться на фінансовому становищі. Оце відкрито визнає керівництво цієї компанії. Водночас російський монополіст продовжує грати м'язами і заявляє, що погіршення відносин Росії з іншими країнами може спричинити перебої у поставках газу до Європи, що негативно вплине не тільки на російську економіку, але й на економіки сусідів. Мовляв, росіяни відтак не зможуть гарантувати перекачування газу європейським споживачам через територію України, Молдови та Білорусі. Бо в разі загострення ситуації країни-транспортери можуть вдатися до несанкціонованого відбору блакитного палива, призначеного для європейців на свою користь. Європейський Союз оприлюднив додатковий список із 15 росіян та українців, на яких накладено санкції за дії, що підривають територіальну цілісність і незалежність України. Серед них, зокрема, віце-прем'єр Росії Дмитро Козак, постійний представник президента Росії у щойно створеному Кримському федеральному окрузі Олег Белавенцев, міністр у справах Криму Олег Савєльєв, виконувач обов'язків губернатора Севастополя Сергій Меняйло, а також командир так званої самооборони Донецької республіки і офіцер ГРУ –
російського генштабу Ігор Стрєлков. В списку також лідери сепаратистів у Донецькій та Луганській областях. ЄС заморозив їм банківські рахунки і заборонив в'їзд до Євросоюзу. Тим часом Балтійські країни, члени Євросоюзу і НАТО, отримують військову допомогу. В ці держави прибувають солдати і техніка як відповідь на загрозу з боку Росії. Натівці стверджують, ці маневри цілком законні і пропорційні загрозі. Зобов'язання НАТО про колективну безпеку дуже тверді. І це цілком адекватно, що ми обговорюємо нашу готовність у відповідь на зміну безпекового середовища. Ми здатні відповісти на військові загрози, як звичні, так і нетрадиційні. Міністерство закордонних справ України розробило план звільнення заручників 7 військових спостерігачів ОБСЄ, яких отримують сепаратисти у Слов'янську. Про це заявив заступник міністра закордонних справ України Данило Лубківський. За його словами, офіційний Київ сподівається на їхнє негайне звільнення, водночас уникатиме дій, за якими життя людей може опинитися під загрозою. Нагадаю вам, сепаратисти хочуть обміняти військових спостерігачів ОБСЄ на своїх соратників, а німецька газета Bild не виключає, що Берлін пошле визволяти 4 німців-заручників у свій спецзагін. Російський міністр оборони Сергій Шойгу під час телефонної розмови із главою Пентагона Чаком Гейгелом, не змигнувши оком, заявив, що Кремль до подій в Україні не причетний. Росія, мовляв, припинила військові навчання біля кордонів з Україною, які розпочала, щоб, цитую, мати можливість оперативно захистити мирне населення на сході України від українських вояків. А от російських диверсійно-розвідувальних груп на українській території, попри всі докази, взагалі, каже, немає. У штаб-квартирі ОБСЄ напередодні обговорювали жорстокість і сваволю терористів, які захопили у Слов'янську інспекторів організації. Більшість учасників обговорення налаштована рішуче. Кажуть, дії екстремістів не залякають міжнародну спільноту і не примусять відмовитися від місій в Україні. А от російський представник в ОБСЄ винною в інциденті вважає саму організацію. Люди щохвилини чекали на агресію чи напад. Це надзвичайне напруження. Ось чому було вкрай безвідповідально відряджати цих людей до регіону, де така напружена ситуація. Утримання під вартою і виставляння на показ спостерігачів гідне найрішучого осуду. Це шкодить репутації Росії та угруповань, які діють на сході України. Інспекторів слід негайно звільнити. А замах на мера Харкова – це ще один доказ, що насильство застосовують проти тих, хто підтримує єдність України. Втім, Росія збрехала, стверджуючи, що відводить війська від східного українського кордону. Державна прикордонна служба України не підтверджує цього факту, а навпаки повідомляє, що станом на другу половину дня понеділка спостерігали поблизу нашого кордону російські літаки, вертольоти та іншу техніку. Так само і Міністерство закордонних справ України не підтверджує відведення російських військ. Такої ж думки і представники НАТО. В Альянсу поки жодних даних, що росіяни відвели свої війська. Російські та білоруські президенти обговорять сьогодні ситуацію в Україні. Двостороння зустріч відбудеться у Мінську у рамках засідання Вищої Євразійської економічної ради. Лукашенко – давній союзник Путіна, але попри традиційну підтримку Москви, він не раз заявляв, що виступає за територіальну цілісність України. Востаннє проти федералізації нашої держави він висловлювався тиждень тому. Лукашенко вважає, що керівництво України змогло б впоратись із нинішньою кризою самотужки, якби не зовнішні чинники, як з боку Заходу, так і Росії. У висловлюваннях білоруського лідера дедалі гостріше відчувається занепокоєння, аби події в Україні та криза в стосунках з Росією не зачепили самої Білорусі. Ще 4 заблоковані в Севастополі українські кораблі МВС вийшли з полону, зараз прямують до Одеси. Це навчальні катери «Нова Каховка» і «Чигирин», пасажирський «Ілічівськ» і гідрографічний катер. Незабаром російські окупанти планують віддати ще 5 суден. Українським військовим загарбники вже повернули 13 кораблів, які раніше були заблоковані в Севастополі, та на південній військово-морській базі неподалік Євпаторії. Проте в окупантів залишається ще чимало кораблів МВС України, зокрема корвети «Тернопіль», «Луцьк», «Хмельницький», корабель управління «Славутич», морський тральщик «Чернігів». В Донузлаві біля Євпаторії стоїть великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський».
Голова Державної служби надзвичайних ситуацій підпорядковуватиметься Міністерству внутрішніх справ. Про це на брифінгу заявив новий головний рятувальник країни Сергій Бочковський. Координація відомства через МВС дозволить працювати оперативніше та ефективніше, особливо під час проведення антитерористичних операцій. Особливу увагу приділяють рятувальники і сховищам, де в разі необхідності можна сховатися людям від небезпеки. Сергій Бочковський заявляє, що за крайньої потреби використовуватимуть і заклади, які нині розміщені у колишніх сховищах. Сховище, де зараз знаходяться ресторани, у разі необхідності їх також можна використовувати. У нас відпрацьовується зараз та ситуація, щоб ми могли їх використати за призначенням і відповідним чином ефективно укрити населення. Одна із головних нинішніх проблем в Україні – ситуація з фінансами, викручує руки великій кількості українців. Люди, які нині виплачують валютні кредити, просто виснажені. Особливо ті, які підписували договори із банками ще тоді, коли долар коштував 5 гривень. Що робити людям, аби не треба було знімати з себе останню сорочину? Факти шукали відповідей. З різким стрибком курсу долара позичальникам стає непосильним тягар валютних кредитів. 12 квітня вони збираються в центрі Києва, аби скоординувати власні дії. У нас вже просто нет сил, тому що дуже великий різниця і дуже великий курс. А це вже 24 квітня. Ситуація не змінюється і позичальники йдуть під НБУ. Здавалося, світла у кінці валютного тунелю немає. Та деякі банки роблять крок назад. Приміром, цей запровадив кредитні канікули для позичальників та продає валюту за пільговою ціною – 10 гривень за долар. Адже майже половина кредитів банку – валютні. Безусловно, банк несе розходи, продавая долар зайомщикам по курсу ніже, ніж на сьогоднішній день є на ринку. Але з іншої сторони, ми відчуваємо нашу відповідальність перед нашими зайомщиками. Але таке щастя спіткало не всіх. У банку, в якому взяла валютний кредит Тетяна Моріна, теж є пільговий курс. Однак для обраних клієнтів. Тетяна вже втомилася телефонувати, аби дізнатись, хто належить до білого списку позичальників. Хто входить в цей список щасливчиків і чому не міняти місце? У нас відсутствує така інформація, тому що цим питанням займається кредитний комітет, а нам ніколи не представляє інформацію. Тим часом виплати за кредитом у жінки зросли з 2000 гривень до 4,5. Адже вона брала позику на квартиру ще за курсом 5,05. На 1500 увеличився платеж. Це фактично той платеж, на який я жила. Тобто зараз я повинна віддати все банку і все. Можна палець сосати, сухарики гризь. Виходом із ситуації могло би стати повторення досвіду 2008 року, коли Нацбанк проводив аукціони та продавав валюту власникам кредитів за пільговим курсом, кажуть в уряді. Маю надію, що Нацбанк відповідне рішення прийме і проведе такі аукціони, оскільки, на моє переконання, це абсолютно було б справедливо, щоб не перекладати виключно на людину всі 3 гривні зростання сьогодні курсу. З таким розрахунком 3 гривні зростання курсу можна було б поділити між позичальником, банком та НБУ. Як ставиться Нацбанк до такої ідеї, невідомо. У відповідь на наші запити обмежується відпискою. У Нацбанку створено робочу групу з пом'якшення впливу девальвації гривні на виконання позичальниками зобов'язань перед банками. Наслідком роботи групи стане вироблення узгодженої позиції щодо шляхів погашень заборгованості. Тим часом позичальники вже втомилися благати перерахувати виплати за початковим курсом. Кажуть, на мітинги більше не підуть. Підрахували, якщо разом відмовляться від виплат за кредитом, кожен банк втратить по 2,5 мільйони доларів тільки за місяць. Адже валютних позичальників майже 14 мільйонів. Євгенія Овчинникова, Ольга Чайко, Максим Флут. Факти ICTV. І попри все, попереду травневі свята, і соціологи вивчають маршрути українців на вихідні. 26% опитаних влаштовує пікнік на природі, 16% помандрує Україною, 13% проведе вікенд на дачу чи городі, 6% працюватиме. Більшість вихідні присвятить друзям та родинам. І лише 8% українців із опитаних проведе вікенд наодинці. Якщо ви ще не визначилися, де відпочити на травневі свята, як варіант – Прикарпаття. Оксана Квашнишин розповідає. Травневі свята у Карпатах. Ціни незмінні, враження незабутні. На гостей тут чекають неповторний краєвид, чисте повітря і гірські прогулянки. Хоч популярний похід на Ховерлу поки заборонений, там лавинонебезпечно, атракцій і вражень у горах не забракне. Цього року туристичні фірми до переліку маршрутів додали ще один – гостини у Гуцулів. До традицій і забав додайте гуцульського банушу з бринзою та білими грибами. Їхати звідси точно не захочеться.
це гуцульські забави. Це ми для туристів пропонуємо, вона також відкрилася зовсім недавно. Це ми вчимо класу гуцульського танцю людей, вивозимо на природу, робимо такі дійство навіть мостом, показуємо, як переходиться через підвісну лавку. Найдоступніший відпочинок у садибі зеленого туризму. Ціни тут не піднімали з минулого року. Економ-варіант – 50 гривень на добу за одну людину. І хоча місць на травневі свята майже не залишилось, вільні апартаменти ще є. Люди, втомлені останніми подіями, прагнуть відпочинку і перезавантаження на природі. Екскурсії на вибір. Є і стежка Довбуша, і вольєрне господарство з такими кабанами з оленями. Є кінні маршрути, дуже цікаві, тобто, наприклад, десь двогодинні маршрути до водоспаду «Жіночі сльози», до, наприклад, там, якоїсь полонини на ваш вибір. Колись був санаторій Прикарпатський, він славився тим, що він виліковував навіть перші стадії туберкульозу, суто повітрям. Кілька видів – басейнів, спа-салон, людяний грот, а на замовлення – страва з будь-якої національної кухні. Такий відпочинок із сім'єю в елітному готелі обійдеться дорожче – від 600 до 2 тисяч гривень за номер. Пропонуємо якісний відпочинок, комфортний відпочинок. Пропонуємо всі види послуг, які тільки б людина побажала. Басейн на вулиці завжди має температуру 28 градусів, круглий рік. Подарунок для гостей Прикарпаття чекає і в обласному центрі. У травні в Івано-Франківську сезон безкоштовних екскурсій. До серпня щонеділі усіх охочих познайомлять з принадами міста. У маршруті – культові споруди, архітектурні пам'ятки та історичні об'єкти. Оксана Кваснишин, Остап Трощук, Факти ICTV. Ну і, до речі, парад на честь перемоги в Києві таки відбудеться. У Міністерстві оборони України повідомили, що на 9 травня в столиці запланована низка святкових заходів. Серед них і військово-історична хода за участі техніки часів Другої світової. Ветерани, а також курсанти, рота барабанників і раритетні збройні одиниці пройдуть парадом на території музею Великої Вітчизняної війни. До музейного меморіалу з традиційного Хрещатика святкування перенесли через наметове містечко Євромайдану. Після параду неподалік монумент «Батьківщина мати» запалять вогонь слави. Пригощатимуть польові кухні і гратимуть військові оркестри. Святкова програма відбудеться також і на співочому полі. Чи заплановані бодай якісь травневі заходи на Майдані Незалежності, київська адміністрація поки що не повідомляє. Ну і ще дуже багато новин на нашому сайті. Зараз з'явиться адреса традиційно. Ось вона. Факти.ICTV.UA. Дякую, що дивились. Чекаю на вас у головному випуску о 18:45.